Телеканал КРТ представляє. Київська компанія програмістів Starny Games випустила комп'ютерну гру, стратегію, в якій треба допомогти Гітлеру захопити весь світ. У рекламному ролику цієї військової стратегії Третій Рейх переміг у війні, а Адольф Гітлер особисто переймає парад на Червоній площі в Москві. Нагадаю, в Україні за пропаганду нацизму передбачено кримінальне покарання. Ваша реакція на вихід цієї гри, стратегії? Никакой реакції. Ну, тобто на це повинні реагувати правоохоронні органи, якщо вони здесь усматривають состав преступления 436 со значком 1, значить, должно бути уголовне діло. Якщо вони не усматривають, значить, контролюючі ці правоохоронні органи повинні усмотрити вже в состав преступления другую. Либо преступна халатність, либо... В общем, этим как бы, то есть пропаганда фашизма в любом случае не должна иметь места быть. С другой стороны, это вот типа альтернативная история. Неплохо было, чтобы в этой альтернативной истории показали, что конкретно отводилось, какая роль отводилась унтерменьшему. Вот если там оно есть, тогда это может быть даже не пропаганда фашизма, это вот антипропаганда фашизма. Победил Гитлер, давайте посмотрим, что произошло. Давайте посмотрим, что с русскими, что с украинцами, что с белорусами, что с казахами. Да, то есть надо смотреть как бы по содержанию.